де ж саме діють такі бойовики, зараз я вам покажу на карті. А це безпосередньо Луганщина. Як ми з вами знаємо, там окупанти чомусь накопичуються. Зараз вони активних бойових дій там не застосовують, але їх там насправді багато. В районі Масютівки, ось Харківщина, саме туди, власне, відправили цих штурмовиків. Але як вони діють? Перед собою вони пускають зеків і безброніків. Яка ж перспектива, тут не зрозуміло, тому що, як ми бачимо, що як свариться Шойгу безпосередньо з Пригожним, якого також є приватна військова компанія, то не зрозуміло, як будуть тут співпрацювати регулярна армія Російської Федерації, а також ПВК безпосередньо Міністерства оборони. Але якщо це буде за принципом, як і з Вагнером, то, в принципі, нам, українцям, така схема дуже підходить. Прибуло на цю територію також і чимало пілотів, і кілька бортів. Вони регулярно дивляться за нашими позиціями. 24/7 вони відстежують, що ж там роблять наші військові. Ну і аналітики говорять, що у випадку успіху Російська Федерація матиме краще положення для штурму, власне, в районі Куп'янська, на цій ділянці фронту. Ну і Генштаб також говорить, що атаки в районі Масютівки на цій ділянці фронту, вони були протягом минулої доби, але вони були безуспішні. Ну, власне, були також спроби окупантів дещо просунутися і південніше, на Луганщині вже, у напрямку Івано-Дар'ївки, але це було безуспішно. Наші сили оборони ці атаки противника повідбивали, тож окупанти більше цієї доби і не намагалися. А ще на Луганщині окупанти проводять навчання. Зокрема, у Старобільську створили там табір, але термін вишкілу скоротили втричі. Якщо спочатку заявляли, що він триматиме місяць, то тепер вже мова про 10 днів. Раніше в табіри з в'язниць Росії привезли приблизно 1000 новобранців. Також минулого тижня в нашому Міноборони повідомляли, що окупаційна влада туди відправляє і місцевих чоловіків, яких арештували за надуманими причинами і які не лояльні до окупації Російської Федерації. Тепер же цих людей, ймовірно, так само будуть навчати і змушувати воювати проти України. Сили оборони України утримують будівлі у південно-західній частині Бахмута. Про це вчора в ефірі телемарафону повідомив речник Східного угрупування військ Сергій Череватий. Він зазначив, що наші сили на деяких ділянках просунулися вперед на 200 метрів, але, ймовірно, мова саме про фланги. Череватий наголосив, що Бахмут залишається пріоритетною цілею окупантів, і вони все ще намагаються взяти місто під свій повний контроль. Мовляв, їм потрібна пірова перемога, бо вони стали посмішищем для всього світу. Ворог намагається понад усе вибити наші сили з Бахмуту. Їм потрібна ця пірова перемога, бо вони стали посміховищем на весь світ. Адже 9,5 місяців вони вже нічого не можуть зробити. Тим паче вони бачать, що ми до чогось готуємось. Тому їм вкрай важливо показати, що вони вже мають якийсь трофей. І знову про черговий вихід вагнерівців із зони бойових дій заявив керівник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин. Цього разу дата 25 травня. Мовляв, все, що він обіцяв захопити, він захопив. Тепер же вони йдуть на доукомплектування, до навчання і до оснащення і передають позиції регулярним військам Російської Федерації. Тому голосно заявив, найближчі 2 місяці, якщо буде інформація про штурми вагнерівців, це буде неправдою. На Хромово мы не идем, на Ивановской не идем. Мы, как я и заявил вчера, передаем свои позиции Министерству обороны и с 25 числа покидаем зону боевых действий. Мы выходим в полевые лагеря. С 1 июня ни одного бойца ЧВК «Вагнер» на переднім краї не буде. І однією з причин такої заяви Пригожина є, ймовірно, те, що наші сили практично розбили їх в боях за Бахмут. Речник Східного угрупування військ Сергій Череватий заявляв, що невдовзі найманців Пригожина чекає остаточний розгром. Можливо, аби цього запобігти, найманці дійсно вийдуть із Бахмута, бо задля справедливості варто сказати, що у Пригожина, як на мій погляд, є дещо більше розуму в голові, ніж у тих всіх керівників Російської Федерації. Я, зокрема, говорю про Путіна.
Путіна та Шойгу. Ну і, власне, на Заході також не вірять у якусь перемогу вагнерівців. В Американському інституті вивчення війни теж не дуже вірять в їхні сили в контексті просування за межі Бахмута. Ні в напрямку Костянтинівки, ні в напрямку Слов'янська. Навіть у разі 100% захоплення нашого міста Бахмут, про що вже встиг, власне, заявити Пригожин. Аналітики кажуть, Вагнер дуже виснажений місяцями активних боїв і контратак української армії, і регулярні війська РФ також навряд чи покажуть успіх. Нині, нагадаю, вони працюють на флангах і там демонструють свій провал. При цьому західні експерти не виключають, що нині місто-фортеця дійсно може перебувати під контролем ворога. І зараз давайте за допомогою онлайн-мапи Deep State подивимося, яка ситуація саме на Бахмутському напрямку, які зміни нам тут демонструють аналітики. Давайте подивимося, що сталося за вихідні. Ось ми повертаємося на карту до 20 травня. Ось така ситуація в районі Бахмуту. Якщо прогортати до сьогодні, то ми бачимо певне просування противника. На жаль, ось за ці дні, як я вам демонструю, і саме на західній частині міста Бахмут. Є певне уточнення біля Богданівки. Це уточнення нам на краще, оскільки ми бачимо, що синьої зони стало більше, а це означає, що на більшій ділянці наші сили, імовірно, вже закріпилися. І аналітики ще зараз повідомляють про те, що біля каналу Сіверський Донець Донбас, там наразі тривають активні бої. Ну, я вам покажу, він десь отут має бути розташований. Тобто, незрозуміло, можливо, ці бої тривають ось на цій ділянці фронту, тобто на північному фланзі. Можливо, ближче до Бахмута. Тут уже деталі наші аналітики не повідомляли. Ну і біля Спірного, ще північніше над Бахмутом, тут нібито теж тривають бойові дії. Однак, який результат цих боїв, поки що сказати важко. Ну і наш генеральний штаб також зазначає, що окупанти дійсно атакували ще на північному флангу в напрямку Григорівки. Там успіху у них не було. В них там провал, наші сили їхні атаки повідбивали. Ну і противник мав спроби повернути втрачений майданчик біля Іванівського. Це вже південний фланг, ось на цій ділянці фронту. Однак, як ми бачимо, змін на краще для окупантів тут немає. І, в принципі, змін на флангах особливо немає. Але ось наші військові, які щодня в телеграм-каналах нам звітують про те, що відбувається у місті, фортеці і навколо нього, вони дійсно зазначають, що в нас є просування на флангах 150 метрів, але деталі, де саме і за яких умов це сталося, вони нам вже не повідомляли, будемо чекати. Далі ми з вами відразу переходимо до іншої ділянки фронту, а саме біля Авдіївки. Тут біля Красногорівки ми бачимо певні зміни. Нашим силам вдалося дещо фланг, оцей, який росіяни намагалися вклинити, відрізати, але ворог насправді тут нарощує багато резервів, про це зазначають аналітики. Тут вони підтягують свої війська. І інженерних споруд, насправді, вони тут теж надобудували. Про це говорять наші аналітики фортифікаційних споруд. Тобто до такої активної оборони вони так само тут готуються. І далі Авдіївка, так само можна сказати, що була невдала спроба атаки. Первомайська невдала спроба атаки, це вже говорять наш генштаб. Ну і авіаудари по Авдіївці та Мар'їнці так само були. І, на жаль, так само були авіаудари по нашому місту Вугледар та Новому Михайлівка. І три прильоти було в тимчасово окупованому Маріупольському районі. Про це повідомляє радник мера міста Петро Андрющенко. Нібито зафіксували їх в районі між АЗС, військоматом та виїздом на сам Маріуполь. І це ще не всі вибухи в Маріуполі. Згодом Андрющенко також повідомляв, що вночі місцеві чули ще два вибухи. Але, на жаль, де вони сталися, вони тут не зазначали. Сподіваємося, що це десь прилетіло по окупантам і там в них є чимало 200-х. І ще ми сьогодні з вами будемо говорити про наш південь. Як ми розуміємо, тут окупанти переважно вони стали в глуху оборону. Про ніякі намагання просуватися останнім часом тут не повідомлялися. Натомість наша артилерія і не тільки дуже гарно відпрацьовує по окупантах в районі Бердянська, Мелітополя, Кам'янки та Джанкоя. Як ми розуміємо, це вже Крим. Там є збільшення фортифікаційних споруд, хоча здавалося б, куди більше вже не зрозуміло. Ці їхні
кілометрові нарили собі. Але знову бачимо, риють, до чогось готуються, певно, що до якоїсь оборони. І ще наші аналітики зазначають, що вони дещо уточнили ситуацію у гирлі Дніпра на Херсонщині. Ось на цій ділянці ми бачимо, додалося зеленої зони саме у гирлі Дніпра. Вони не зазначають, що це якесь нове наше просування, чи ми закріпилися на новій позиції. Просто вони надали таке уточнення, враховуючи ту інформацію, яка є у відкритих джерелах.